Екс-керівник Хюдет Пакерт Марк Херт призначений на посаду співпрезидента it компанії Оракл. До цього Херт п'ять років працював у HP, тож не усі таємниці підприємства. Нині він може розголосити їх на новому місці роботи, припускають експерти. Після того, як на чолі Оракл стане Херт, гадаю, компанія захопить велику частину ринку комп'ютерної техніки. Уже зараз акціонери це розуміють. Вартість цінних паперів компанії за одні торги підскочила на 6%. В історії є підводні камені. Х Юлет Пагард позивається до суду Каліфорнії на Херда. Заявляє, що така перетасовка кадрів у фірмах-конкурентах може вилитися у чималі втрати. Експерти погоджуються. Збитки компанії можуть сягати астрономічних сум. Це може бути як 50 мільйонів доларів, так і у 20 разів більше. Гадаю, суд не допустить такого дисбалансу на ринку. І задовольнить прохання Х Юлет Пакарт. Якщо представники ФЕМІДИ не задовольняють позову Пакард, це стане прецедентом на ринку праці топ-менеджерів, кажуть спеціалісти, і чимало з них можуть стати кар'єрними перебіжчиками.